стан здоров'я? Немає престижності. Проблеми в родині. Фінансове забезпечення. Тут і проблеми в родині. Да. Педагоги Вознесенського ліцею номер 10 перелічують фактори, що, на їх думку, можуть викликати професійне вигорання у вчителів. Психологи, які проводять тренінг, закликають розрізняти внутрішні та зовнішні фактори, тобто усвідомлювати, які проблеми людина в змозі розв'язати самостійно. Віктор Осипов каже, що вперше бере участь у тренінгу з профілактики професійного вигорання. Буквально не торкнулася мене ця проблема, але я бачив, знав таких колег, які, вони, да, все, я не можу, я не хочу, я не, мені це все набридло. Підтримуєш колегу, як можеш. А що в нього на душі твориться, або в голові, будемо так говорити, то це непонятно. Психічне здоров'я є важливою складовою життя будь-якої людини. Дуже часто і багато років ми придавали більше значення саме фізичному стану, але психічний стан впливає і на фізичний так само. Тому одним із ключових напрямків діяльності Міжнародної організації міграції є психосоціальна підтримка. Проєкт спрямований у першу чергу на допомогу соціальним працівникам, медикам, педагогам, психологам, представникам тих професій, що безпосередньо пов'язані з роботою із людьми. Саме вони частіше стикаються з проблемою професійного вигорання, каже координаторка проєкту Олена Дроботун, і називає фактори, що викликають цей розлад. Це нерегламентованість робочого часу, це люди, знову ж таки, які приходять як клієнти або як споживачі послуг освітніх, в тому числі, які також мають свій рівень травматизації, і відповідно це відображається і на спеціалісті, який з ними працює. Це зовнішні умови, в яких людина працює, тому що, наприклад, на педагогічній сфері не всі школи у нас технічно обладнані, не всі мають можливості, наприклад, для зручного онлайн-навчання, да, тобто плюс безпекові питання, постійні повітряні тривоги, перебування в укритті, перерване навчання. Олена Дроботун каже, реалізувати проєкт, розрахований на 3 місяці, почали у вересні 2023-го, але у грудні вирішили подовжити. В рамках проєкту вже влаштували понад 50 групових тренінгів. У Вознесенському ліцеї номер 10 – 52 педагогічні працівники, розповіла директорка Людмила Терзілова. Учнів – 810, але не всі залишилися у місті. Щодня відвідують близько 700 у різні зміни. 42 дитини зі статусом ВПО. Діти потребують величезної уваги, і ми зараз приділяємо набагато більше цієї уваги, ніж зазвичай. Тому що і батьки воюють, і бабусі, дідусі в зоні окупації, і величезна кількість переселенців, які сюди приїхали. Ці діти потребують уваги, постійної уваги вчителів. А для того, щоб давати, треба щось і отримувати. І саме такі тренінги дають нам змогу отримувати позитив. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.